Голосний і трохи травматичний фестиваль завершився в Японії. Він називається «Кенка». Свято проходить у вигляді бійцівського змагання. Дві групи молодих чоловіків – рибалки та фермери – несуть спеціальні платформи. Їх використовують як тарани. Так змагаються, хто сильніший. Історія фестивалю «Кенка» налічує більше як 500 років. У такий спосіб люди просять богів про гарний врожай чи вилов риби. Легенда твердить, що переможцям він гарантований.